Друзі, спеціальний ефір на радіо НВ триває. Я нагадаю, ми працюємо для вас, щоб вам розповідати правду, всю правду про те, що відбувається в Україні і за її межами. І зараз ми будемо говорити про ракетний обстріл залізничного вокзалу у Краматорську, те, що сталося буквально годину тому. Тож на прямий зв'язок зі студією, я сподіваюся, вже виходить Михайло Жирохов, військовий експерт. Пане Михайло, якщо мене чуєте, озвіться, будь ласка, добрий день. Доброго дня. Слава Україні. Тож скажіть, будь ласка, те, що сталося буквально півгодини, 40 хвилин тому в Краматорську, що ці дії окупантів означають для нас з військової точки зору, з воєнної точки зору? Політика спаленої землі триває? Ми за ціною не постоїмо? Так, очевидно, що це триває політика терористична, політика винищення місцевого населення України. В цьому рядку можна згадати, наприклад, драматичний театр у Маріуполі, де загинуло 300 людей. Поки ми не контролюємо, ми не можемо побачити масштаби цієї трагедії. І очевидно, що росіяни працюють і перш за все по відкритим джерелам. Тому що буквально вчора були фотографії того, що люди евакуюються через Краматорськ, і вже сьогодні туди прилетіли ракети. Яка на загал ситуація на Донбасі зараз? Експерти говорять про те в один голос фактично, що і у Донецькій, і в Луганській області окупанти готуються до великого наступу. На жаль, така інформація є, і, на жаль, в найближчі дні ми побачимо величезний наступ росіян, але наші військові до цього готові, є резерви, є план оборони Донбасу, але це буде дуже-дуже важко і з величезною кількістю загибелі, на жаль, цивільного населення. Я зараз бачу повідомлення від голови Донецької ОВА Павла Кириленка про те, що безуспішні атаки росіян у кількох напрямках відбулися. Збройні сили України стоять, збройні сили готуються до контратак. Розкажіть про це, будь ласка. По-перше, оборона Маріуполя. Оборона Маріуполя досі триває, незважаючи на те, що оборонці, вони відрізані від постачання, вони відрізані від їжі, від боєкомплекту, від всього. Але вони стоять, вони досі утримують Маріуполь, досі утримують Попасну. Досить величезні бої досі йдуть на всіх напрямках на Донбасі нашим військовим, але росіяни рвуться зробити напівоточення або в оточення, щоб взяти так званий, так їх називається, котел наші війська, тому що це угруповання на Донбасі, воно одне з найбільш потужних і має величезний бойовий доступ, і втратити і саме це угруповання України ніяк не можна. А що загалом відбувається на південному напрямку? Тому що сьогодні вранці були повідомлення, що Одеська область, Одещина, знову були обстріляні ракетами. Другий такий фронт, який буде вже найближчим часом, якщо ми дозволимо це росіянам, це наступ на півдні. Їм потрібен Миколаїв, їм потрібна Одеса. Зараз на Одесу вони вже не будуть висаджувати морський десант, і вони планують після взяття Миколаєва йти далі на Одесу, тому що вона їм потрібна. Потрібно для того, щоб вести перемовини, для того, щоб відрізати Україну повністю від моря. Нині вони вже фактично контролюють Бердянськ, контролюють Маріуполь, і є тільки Одеса, де Україна має вихід на море, на морське узбережжя. Київ та область можуть тимчасово видихнути, наскільки це можливо на зараз, і наскільки доцільно зараз мирним громадянам повертатися на ці території? Ну, це величезна проблема. З однієї сторони, на Київ постійно, і я думаю, що, на жаль, будуть і ракетні обстріли, і нальоти авіації. З іншого боку, економіка, яка стала з початком війни, її потрібно запускати. Війна – це гроші, ще раз гроші. А наш бізнес весь стоїть, і дуже важко зараз країні взагалі. Я б, крім того, повертатися, на жаль, зараз в ті місця, які дуже-дуже складно людям, тому що місцева інфраструктура, вона ще досі, наприклад, у нас у Чернігові, і вона ще не задовільнить потреб
всіх людей, які жили тут до війни. Але Київ є Київ. Але Київ є Київ. І Харків та область, про них ми з вами поки що не поговорили. Поясніть, будь ласка, що нині тут відбувається саме із військової точки зору? З військової точки зору росіяни намагаються охопити Харків, причому постійні обстріли міста вночі, ввечері, постійно там йде бойові дії. Харківська область їм цікава для того, щоб перерізати всі шляхи постачання для нашої донбаського угруповання і все ж таки взяти під контроль Харків. І все-таки взяти під контроль Харків. Добре, ви можете зробити прогнози, як найближчими днями розвиватиметься ситуація? Тому що я читала, що наступ на Донбасі окупаційні війська планують. Ну, власне, наступний тиждень має стати таким вирішальним у війні, вирішальним для Путіна, тому що йому потрібна хоч якась перемога, і вирішальним для нас, відповідно, тому що ми боронимо свою землю. Розкажіть. Ну, тут сказати дуже важко. Всі говорять в один голос, що буде наступ, що, а коли він буде. Та інформація, яка була у мене, що наступ повинен був початися 4 квітня. Але із-за того, що війська російські деморалізовані, із-за того, що величезна кількість військ зараз знаходиться задіяна в облозі Маріуполя, тому повноцінний наступ вони постійно дати змінюють. Тому говорити про те, що там наступного тижня або через 2 тижні почнеться, ну я би так не став би. Але є така думка, що росіяни будуть намагатися вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області, об'являть, що це ціль війни. І таким чином, ну, для внутрішньої публіки вони будуть зберігати своє обличчя. Фактично зараз Маріуполь відтягає на себе увагу і частину військ ворога. Вірно я розумію ситуацію? Так. Навіть більшу частину військ в тому сенсі, що, наприклад, 50% російської авіації, яка задіяна в операції в Україні, у війні в Україні, вона задіяна на Маріуполь. В день там 120-100 авіаційних нальотів. Тобто таким чином він відтягує ті бомби і ракети, які летіли би на Краматорськ, на Слов'янськ, на інші там донбаські міста, вони зараз всі падають на Маріуполь. Спогодьтеся, це така виняткова роль Маріуполя у цій війні. Такого, напевно, ніколи в житті не було з жодною країною, з жодним містом. На жаль, руйнування, судячи з фото, відео, які викладають наші оборонці, там жах. Там місто фактично зруйновано на 80-90%. Як поводитися цивільному населенню і Донеччини, і Луганщини, та й інших українських регіонів? Бо я чула вже не раз, і там впродовж тижнів вони лунають благання про те, що евакуюйтеся, будь ласка, якщо ви можете це зробити, мешканці Донецької і Луганської областей. Саме так, останні 2-3 дні майже всі офіційні особи держави, вони закликають евакуюйтесь на захід, центральні райони, тому що ми бачимо таку страхітливу, таку терористичну методику, яку вони використовують саме на Донбасі. Я не розумію, така злість патологічна, така, щоб винищити все. Це Київська область, все, ну це ж неможливо дивитись. І з Донбасом вони повністю, Волноваха, Маріуполь, вони зруйновані буквально повністю. Пане Михайле, і поясніть, будь ласка, роль Придністров'я, невизнаної республіки Придністров'я, у наступальній операції російських військ, бо я читала, що на аеропорти Придністров'я намагаються росіяни перекинути свої літаки. Ну, я особисто вважаю, що роль Придністров'я, вона перебільшена. Угу. Придністров'я зараз знаходиться в вакуумі. І перекинути туди навіть вертольоти, літаки, військо через Одеську область, там, де знаходяться наші системи ППО, практично неможливо. І тому зараз там знаходиться
батальйон росіян, які зовсім ніякої погрози там для Одеської області або для Вінницька, де вони можуть наступати, вони не зможуть наступати. А перекинути їм війська ми просто, поки стоїть Одеса, поки стоїть Одеська область, перекинути вони не зможуть. Не змозі. До речі, сьогодні я читала коментарі голови Одеської військової адміністрації про те, що ППО українське працюють добре і жоден літак на Придністров'я не перелетить, тому що знову-таки їх відстежують, їх обов'язково зіб'ють на Одещині. Отака історія. Добре, якщо робити загальні висновки, які зараз шанси в України встояти і чому ми вистоїмо? Отак, я навіть оптимістично вас запитаю. Ми вистоїмо в будь-якому разі, тому що Захід починає розуміти, що підтримка України – це підтримка їх безпеки. Про це перший законопроект про ленд-ліз, він не приймався, починаючи з січня цього року. І тільки зараз американські конгресмени, вони почали, якщо цей законопроект стане законом, тоді буде, то ми побачимо, що Захід побачив в нашу перемогу. Він повірив у нашу перемогу. Ми це віримо з першого дня. До речі, щодо ленд-лізу, а наскільки це пришвидшить постачання зброї? Ось, наприклад, там сьогодні американські можновладці ухвалюють рішення, що Україні надходить там таке-то озброєння. Скільки часу потрібно, щоб воно дісталося Україна? Американська бюрократія працює дуже довго, але коли вже прийняте рішення, вони працюють дуже швидко. Для цього вони розгортають паралельно з прийняттям закону, вони розгортають логістичні центри. Логістичні центри в Польщі, в Словакії, які прикриті американськими засобами ППО. І починається воздушний мост, те, що називається воздушний мост. І зброя піде буквально через 2-3 дні. Ці логістичні центри, до речі, вони працюють вже зараз, їхню роботу налагоджено? Логістичні центри, в якійсь мірі вони існують, але вони як хаб, як логістичний хаб, розумієте? Вони просто знаходяться аеродром, куди приїжджає вся, прилітає вся допомога для України, а потім вже або автомобільним транспортом, або залізничним транспортом вона йде до України. Але логістичний хаб – це зовсім інше. Американці прикриваються власними військами для того, щоб будь-які там росіяни ж заявляють час від часу, що вони будуть наносити удари авіаційні, ракетні по території Польщі навіть. І тому це буде повністю такий собі американська база, міні-американська база, яка буде з однією ціллю прийняти зброю і передати її Україні. Давайте ще раз нагадаємо, міні-американська база, яка буде створена вже на кордонах України, це дуже важливо для нас, і буде передана Україні, власне, якщо запрацює закон про ленд-ліз. Я вам дуже дякую, пане Михайле, за коментарі. Слухачам я нагадую, що Михайло Жирохо, військовий експерт, спілкувався зараз зі мною і говорили ми про те, що відбулося у Краматорську, що це означає. Така терористична політика Російської Федерації відносно мирного населення України. Вона, на жаль, триває. Можемо констатувати цей факт. Говорили про те, що відбувається на українських фронтах і як нам готові вже зараз допомагати американці у разі остаточного ухвалення закону про ленд-ліз. І, друзі, ми маємо реакцію українського президента Володимира Зеленського на те, що сталося на вокзалі Краматорська, коментуючи ракетний обстріл, який окупанти завдали по вокзалу у Краматорську. Президент заявив, що російські нелюди не полишають своїх методів. Це була цитата. І ось зараз я цитую знову президента. Російські нелюди не полишають своїх методів, не маючи сил та сміливості протистояти нам у полі бою. Вони цинічно знищують цивільне населення, написав Володимир Зеленський. За його словами, це зло, яке не має меж. І якщо воно не буде покаране, то ніколи не зупиниться. Знову таки написав український президент. Я вам ще раз нагадую, що сьогодні російські окупанти обстріляли касетними бомбами із Іскандерів залізничний вокзал Краматорська. Зараз відомо про влучання двох ракет. В результаті 30 людей загинули і понад сотня зазнали поранень. На місці працюють рятувальники. Ось така інформація. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.